Слава Україні! У часи текстових блогів я зрідка натрапляла на ресурси, які більше не оновлюються. Досить часто не було зрозуміло чому. Автори втратили цікавість до блогу, чи з ними щось трапилося у фізичному світі. Також було прикро, коли ти переходиш за відомим вже посиланням, а блог і весь контент у ньому видалено. Мені б не хотілося, щоб щось подібне трапилося з цим каналом. Тому це офіційне оголошення про те, що з жовтня 2023 року канал буде на паузі. Відео на Beauty and Gloom почало виходити у вересні 2016 року. Тож семиріччя не така вже погана річниця, щоб зупинитися і перевести подих. Головна причина в тому, що мені бракує сил не лише, щоб знімати відео, але й щоб читати та переосмислювати прочитане. Часом взагалі не хочеться читати, навіть якщо на це з'являється час. Водночас мені не хотілося б, щоб якість відео на цьому каналі падала, тож зробити паузу зараз виглядає найкращим рішенням. Я вже колись робила відео про 5-річчя каналу, і там можна почути поради щодо YouTube та підсумки. Велика подяка усім, хто підтримував канал. Залишайтеся фантастичними!